Rectangle. Прямокутник. This is a rectangle. Це прямокутник. The rectangle has four sides. У прямокутника чотири сторони. This is not a rectangle. Це не прямокутник. Take a pen and draw a rectangle. Візьми ручку і намалюй прямокутник. Is this a rectangle? Це прямокутник. Can you draw a rectangle without a ruler? Ти можеш намалювати прямокутник без лінійки?